нами отримана, я хочу просто акцентувати, дуже серйозна і резонансна інформація, що члени тимчасової слідчої комісії вчора ознайомились з оригіналами переписки, затвердженою експертами, що в цю переписку не було ніякого втручання, де встановили, по-перше, що обсяг її набагато більший, ніж передано в НАБУ. По-друге, що, наприклад, фрагменти, які начебто стосуються пана Букіна і пана Жукова, не відповідають дійсності. Я вважаю, що це наш не тільки обов'язок як членів комітету, як народних депутатів, але як і громадян України. В будь-якому випадку суспільство повинно отримати всі вичерпні відповіді, які підняті. Одне з цих питань підняв тільки що пан Береза. Чому, починаючи з початку 2017 року, НАБУ не реагувало на сенсаційні викриви інформацію, яка мається? По-друге, чому про це той же воєнний прокурор, який не сходив з екранів телевізорів, ні разу не, про що тільки не говорив, да? Ні разу не акцентував увагу, враховуючи норму, пряму норму Конституції, яка передбачає, що головним процесуальним прокурором України є генеральний прокурор, ми звертаємося до нього з вимогою взяти це під свій особистий контроль, інформувати нас щомісяця про хід розслідування резонансних справ, а саме номер справи НАБУ, яке з точки зору журналістських розслідувань покривали самі співробітники НАБУ раз, і саму справу, де порушено по фактам, просимо від генерального прокурора, наш комітет як профільний, який це перший підняв, а я підкреслюю, ці проблеми були підняті в цьому кабінеті 23.11.16 року. Хто за таке рішення комітету, прошу голосувати, хто за, хто проти, хто утримався одноголосно.